Від костюмів роботів, трансформерів до амуніції для Збройних сил. Наш наступний сюжет про унікальне волонтерське подружжя. 8 років тому Павло і Анна Оголі з окупованого Донецька переїхали до Івано-Франківська. Відкрили майстерню, де створювали каску, костюми для кіно та розважальних шоу, які купували по всьому світу. З початком Великої війни вони перелаштували прибуткове виробництво на військові рейки. Ось таких роботів та трансформерів, які танцюють та говорять, Анна та Павло Оголі створювали до 24 лютого. My name is Optimus Prime. За 6 років, відколи подружжя заснувало свою компанію, їхні витвори стали відомими далеко за межами України. Дивовижні костюми замовляли для кіноіндустрії, реклами, шоу-програм та свят. Класно починався рік, у нас було так багато на початку лютого замовлень, такого лютого у нас ще не було, там всі хотіли щось замовити, стільки пропозицій контрактів. Ми до того зробили костюм для шоу «Маска» України і шоу «Маска Ізраїль» мали замовляти. Після окупації їхнього рідного Донецька Анна та Павло змушені були кілька разів змінювати місце проживання і врешті оселилися в Івано-Франківську. Там і продовжили розвивати свій бізнес. Стурбовані російською агресією, закордонні клієнти ще кілька місяців до початку Великої війни благали їх виїхати з України. Наші клієнти попереджали нас про те, що буде війна, причому якось там з Англії, з Шотландії, взагалі з якихось далеких островів. Дзвонили нам ще там в грудні, в листопаді, кажуть, давайте тікайте, переїжджайте до нас, може ми вам чимось допоможемо. З лютого бізнес довелося поставити на паузу. За всі ці місяці виготовили для іноземців лише кілька костюмів. Цей поїде на шоу до Швеції, а потім до Туреччини. Аби бути корисними та разом наблизити перемогу, подружжя вирішує робити військову амуніцію для наших бійців. Взяв за основу американський військовий наколінник, мав тільки їх фотографію. По фотографіях зробив 3D-модель чашки пластикової, потім зробив прес-форму для того, щоб формувати вкладиш, щоб він мав анатомічну форму, тобто м'який вкладиш, він добре сідає на коліно, нам не треба сильно затягувати ремені, отже наколінник не буде натирати і передавлювати ногу. Усе роблять із матеріалів, з яких раніше робили роботів. Вже виготовили щонайменше 500 налокітників та наколінників. Ми не виходили з майстерні, ми не мали вихідних пару місяців. Була велика потреба. Потім цю потребу перекрили інші виробники, ну, значить, у нас звільнились руки. Коли звільнились руки, почали виготовляти окопні перископи. Це був черговий запит від армійців. Щоб людина могла безпечно з-за укриття визирнути, роздивитись за навколишню ситуацію. Ми також вбудували монокль п'ятикратний. Військовим потрібні не лише додаткові очі, а й вільні руки, бо прилади нічного бачення, які купували волонтери, зазвичай кріпилися до штативу. Павло ж обладнання під'єднав до шолома. Гачок чіпляється за передню кромку шолома, за задню кромку шолома, стягується і виставляється на будь-який розмір. І ми можемо виставити монокль або на праве око, або на ліве. Навіть був запит доробити кріплення, щоб причепити бінокль, щоб можна було роздивлятись, чи є, чи немає ворожі безпілотники. Їхати з України подружжя не збирається. Кажуть, їхні розробки дуже потрібні на фронті. Працюватимуть над виробництвом амуніції до великої перемоги над Росією. А у планах на після перемоги розробка ще більш феєричних образів для шоу, які, впевнені засновники, підкорять увесь світ. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ», єдині новини.